Заговорила дівчина аж тоді, коли опинилася знову на березі нашої річки навпроти водяного колеса. Те місце було таке саме, як і село. Так, тінь відображення. І таке як амбер. Ні, амбер відкидає ці тіні. Їм можна надавати різних форм, але потрібно знати, як це робиться. Те місце з водоспадом було тінню. Село було тінню, і цей наш авалон також тінь. Будь-який світ, який тільки можна уявити, неодмінно існує десь поміж тінями. І ти, і дід, і решта родичів усі ви можете пересуватися між цими тінями і зупинятися там, де бажаєте. Саме так. Отже, і я, повертаючись із села, також перемістилася між тінями? Виходить, що так. Дара замислилась. усвідомлюючи зміст почутого. Її чорні брови опустилися на півдюйма, ніздрі від частого дихання роздувалися, наче маленькі міхи. Я теж це вмію, підсумувала вона. Ходити куди захочу, робити те, що бажаю. Це здатність притаманна тобі від народження, пояснив я. І наступної миті Дара поцілувала мене несподівано, пристрасно. Поцілувавши, вона відразу ж відвернулася. Війнувши волоссям над тонкою шиєю, немов намагалася окинути поглядом усю місцевість. Якщо так, то мені під силу будь що, мовила вона. Є певні обмеження і небезпеки. Ну, житті не без цього, смирено додала дівчина. Скажи, а як навчитися цим керувати? Ключ до всього це великий лабіринт Амбера. Щоби пробудити у собі цю здатність, треба пройти його від початку до кінця. Лабіринт намальований на підлозі підземної зали в палаці Не Він чи маленький. Ти стаєш на нього з краю, там, де вхід, і наполегливо пробираєшся до центру. Лабіринт опиратиметься тобі, тож пройти його не так просто, як можна подумати. Якщо зупинишся чи захочеш зійти з лабіринту, не подолавши до кінця, то він тебе просто знищить. А пройшовши його, отримуєш владу над тінями і силу змінювати їх. Вона побігла назад до галявини, де ми бенкетували і почала уважно вивчати малюнок, накреслений на землі. Я спокійно подався за нею, і коли підійшов, дівчина сказала: Я маю неодмінно потрапити до амбера та пройти лабіринт. Навіть не сумніваюся, що й бенедикт такої самої думки, колись ти неодмінно пройдеш лабіринт. Колись? стрепенулася Дара. Зараз я маю зробити це зараз. Чому дідусь тримав це в таємниці від мене? Тому що зараз тобі нема що там робити. Ситуація в королівстві така, що чим менше людей знає про твоє існування, тим краще для нього і для тебе самої. Поки що Амбер перед тобою закритий, тимчасово. Але ж це несправедливо, обурилася Дара, змірявши мене палаючим поглядом. Ще як справедливо, погодився я. Але таке життя, і не я в цьому винний. Остання фраза далася мені трохи важче за попередні. Що не кажи, а частина моєї провини тут таки є. То навіщо ти мені про це розповідав, якщо я однаково нічого не можу зробити? З докором продовжила Дара. Краще б мовчав. Я спробував її заспокоїти. Ну, не так уже все і погано. От, ще трохи і в справи вам Бері, поліпшиться. Чекати залишилося недовго. А як я про це дізнаюся? Бенедикт буде в курсі, і коли це станеться, дасть тобі знати. А він не з тих, які охоче діляться новинами. А тобі це навіщо? Погані новини псують настрій. Бенедикт тобою опікується, піклується про тебе, чи тобі цього мало? Все, що має зробити для тебе, він зробить. Тож за це можеш бути спокійною Аби слушна пора. А якщо не зробить, тоді ти мені допоможеш? Зроблю все, що зможу. А як мені тебе знайти? Як передати звістку? Я всміхнувся. Наша розмова сама собою перетекла в потрібне мені ричище. Що ж, про важливі деталі міг промовчати, ніхто мене не тягнув за язик. Буде досить і того, на чому я зможу зіграти в майбутньому. Карти, повів я. Фамільні карти таро. Це не просто вияв теплих почуттів до нашої родини. За допомогою цих карт ми спілкуємося між собою. От, візьми мою карту. Зосереться на ній, дивися на неї, не відводячи очей, відкинь усі зайві думки. Уяви, що це не карта, а реальний я. І починай розмовляти зі мною. А потім побачиш мене справжнього, я тобі відповім. От саме цього дід казав мені не робити. Коли карти опинялися в моїх руках, то й не дивно. А як діють карти? Про це іншим разом, пообіцяв Дарі. Послуга за послугу не забула. Я розповів тобі про Амбер і Тіні. А тепер ти розкажи мені, навіщо приїздили Джуліан та Джерард. Гаразд, погодилася Дара. Хоча що розповідати, це було вранці, місяців п'ять тому, може, шість. Дідусь обрізав дерева за палацом, він любить це робити сам. І я там була разом з ним. Отже, стоїть дідусь на драбинці, чекає туди-сюди секатором, а це раптом ні сіло, ні впало, застиг, наче вкопаний. Секатор опустив і завмер, не ворушиться. Ну, добре думаю. Притомився, вирішив відпочити, і грибу собі далі, я листя громадила граблями. А потім чую, він говорить: не бубонить собі підніс, ні. А саме говорить, неначе з кимось розмовляє. Вирішила, що це він мені каже. Що таке запитую, дідусю. А він мене не чує. Тепер, коли мені відомо про фамільні карти, розумію, що він розмовляв з кимось із вас, може, навіть із Джуліаном. Ну, Джуліан чи ні, не знаю. Але після розмови дідусь скоренько зліз з драбини, сказав мені, що мусить відлучитися на кілька днів і поспішив у дім, та не встиг відійти далеко, як зупинився та повернувся назад. Тоді то він і сказав мені, якщо б до нас заїхали Джуліан та Джерард, то має назватися його опікункою. Мовляв, я дочка його вірної прислуги, яка померла. А невдовзі дідусь сів на коня і поїхав. Прихопивши двох коней на зміну, меч теж був при ньому. Дарі перехопило подих, опісля вона продовжила. Повернувся він опівночі і не сам, а з ними обома. Джерард був леджевий. Ліва нога переламана, весь лівий бік потовчений, так що живого місця нема. Джуліано теж добряче перепало. Правда, кістки були цілі. У нас вони пробули трохи менше місяця. Я ще не бачила, щоб рани на людях загоїлися так швидко. Поправившись обоє, позичили у діда пару коней і поїхали. Після того більше не переїжджали. Про свої рани вони щось казали. «Пояснили, що ускочили в якусь халепу, от і все. З ними про це не дуже поговориш. Що за халепа? Де? Десь на чорній дорозі. Кілька разів я чула краєм вуха, як вони її згадували. І де ця чорна дорога? Не знаю. А що саме вони говорили про неї? Кляли її на чомусь світ, тільки й усього. Я подивився на пляшку і, побачивши, що там, що залишилося трохи вина, розлив його у келихи. За возз'єднання, проказав, сміхаючись і протягуючи дарі її келих. За весь з'єднання погодилася дівчина. Ми випали. Вона заходилася прибирати наш бенкетний стіл, я їй допомагав. До мене повернулося відчуття невідкладності. Коли захочу з тобою зв'язатися, я скоро це можна зробити? запитала Дара. Через три місяці. Дай мені три місяці. І де ж тебе тоді шукати? Бамірі. «Сподівайся, що там. А тут ти надовго? Не дуже. Зараз маю відвідати одне місце та завтра планую повернутися і після того погостюю у вас ще кілька днів. Шкода, що так мало. Шкода, я з превеликим задоволенням прогостював би у вас іще, а особливо тепер, коли познайомився з тобою. Дара заширилася і зробила вигляд, що дуже зайнята складанням кошика. Я почав збирати фехтувальні обладунки. Тепер ти й додому? запитала вона. До стаєнь!» їду просто зараз. Дара підняла кошик. То вирушаємо разом, мій кінь там. Кивнувши, я пішов за нею до стежки праворуч. Якщо я все правильно розумію, сказала дівчина, да жодна душа не має знати, що ми були разом, так, а особливо, дідусь. Це було б дуже розумно. Дзюрчання потічка, що влилась у річку і біг далі аж до моря, дедалі тихішало і зовсім ущухло. Та ще який час було чути репіння колеса, котре почеплено на вісь, розтинало річечку надвоє. Розділ сьомий. Монотонно рипів фургон. Сонце хилилося до горизонту, виливаючи на землю залишки денного тепла. За моєю спиною, розлігшись між ящиками, задавав хропака ганелон. Як я заздрив йому, що він може хропіти і ні про що не думати. Спав ганелон уже кілька годин. Тоді як я третій день не склеплював повік. Від міста ми від'їхали миль на п'ятнадцять, наш шлях тягнувся на північний захід. Доль ще не до кінця виконав моє замовлення, і ми з ганелоном умовили його, щоби він прикрив свою крамничку та вплинув на процес. Щоправда, довелося добряче полаятись, потріпати собі нерви, а потім ще кілька годин прочекати. Я був надто заведений, аби спати, крім того, який може бути сон, коли їдеш через тіні. Зусиллям волі відігнав силу і втому, знайшов кілька хмарин та зробив собі тінь. Фургон котився добре від'їждженою дорогою з глибокими коліями. Вона була огидного жовтавого відтінку і хрускотіла під колесами повоза. Бура трава безживно схилилася край дороги. Дерева тут були куці, покручені з грубою шорсткою корою. Раз у раз на дорозі траплялися виходи сланцевих порід. Я щедро заплатив долю за порошок, який він виготовив, і купив у нього гарний браслет, збираючись наступного дня подарувати його дарі. Діаманти брязкали в мішечку на поясі, Грейс Вандір висів на похваті. Стар і дракон ступали твердо і впевнено, кожен крок наближав мене до мети. Цікаво, подумав я, чи вже повернувся додому Бенедикт? Скільки часу йому знадобиться, щоб зрозуміти, куди я поїхав? Якби він хотів щось мені заподіяти, я був перед ним беззахисний, як немовля. Бенедикт міг знайти мене в будь-якій тіні, аби лише слід, а слід після мене залишався ні в року. Хоча, з іншого боку, а що мені було робити? По-перше, ніяк не обійтися без фургона, а це обмежувало швидкість пересування. По-друге, я був не в тому стані, щоби дозволити собі нову пекельну гонитву через наростаючу втому та притуплені відчуття. Тіннями орудував обережно, неквапно. Сподівався, що тасуючи їх та збільшуючи відстань, мені вдасться створити нездоланний бар'єр між Бенедиктом та мною. Проїхавши ще дві милі, ми перебралися з тіні, в якій вечоріло, до тіні, де сонце стояло в зеніті. Щоправда, і там, і там небо було затягнуте хмарами. Я навмисно обрав такий день адже мені було потрібно світло сонця, а не його спопиляючий жар. Опісля спромігся здійнятися легкий вітерець. Він збільшував ймовірність дощу, але справа того вартувала: не можна ж прагнути всього і одразу. Увесь цей час я відбивався від дрімоти, і насилу на силу протистояв спокусі розштовхати ганелона та, особливо не мудруючи, збільшити наш гандикап на кілька миль, поки він правитиме кіньми, а я спатиму. Однак це було надто ризиковано, а ми тільки починали шлях. Мене чекало, ще чимало роботи. По-перше, треба було збільшити освітлення, по-друге, підшукати кращу дорогу, бо від триклятої жовтої глини вже починало нудити. По третє, необхідно було розігнати хмари. І, ясна річ, я мав увесь час тримати в пам'яті кінцевий пункт мадрівки. Потерши собі очі, я кілька разів глибоко вдихнув. Перед очима та в голові все танцювало від монотонного репіння повоза і стукоту копит хилило на сон. Я вже не відчував ані погойдування, ані підстрибувань і провалювань фургона на нерівностях, клював носом. І ніжки безвольно теліпалися в руках і раз навіть випали з них. Щастя моє, що коні бігли дорогою так, не мов би і без мене добре знали, куди прямуємо. Невдовзі шлях повів полого до гори. Тепер навколо нас був ранок. Небо над нами почорніло, і знадобилося ще кілька миль дороги та півдюжини викрутасів, аби хоч трохи розігнати цей щит із хмар. Якщо раптом почнеться гроза, земля під ногами перетвориться на кашу збурду та води. Я поморщився, уявивши подібну картину, і перемістив увагу з неба на дорогу. Ми проїхали напівзруйнованим мостом над пересохлим річищем. На другому боці дорога була вже рівніша і не така жовта. У міру того, як фургон котився далі, вона ставала темнішою, плоскішою, твердішою, а трава при дорозі чимраз зеленішою. І тут почався дощ. Якийсь час я пручався стихії, аж ніяк не бажаючи віддавати їй зелену траву та рівненьку дорогу на темному ґрунті. Від зусиль розболілася голова, проте злива закінчилася, не проїхали ми й чверті милі, і в небі знову засяяло сонце. Сонце, довгождане сонце. Ми сторохтінням котилися далі і незабаром. Дорога змією заковзала між яскраво зеленими деревами через якусь западину. Ми скотилися у прохолодний видолок, подолали невеликий місток над смужкою води на дні майже пересохлого річища. Я їхав, уже намотавши вішки на руку, бо безбожно куняв. Думки навідувалися ніби здалеку, і я з останніх сил намагаючись. Зосередитись їх перебирав, відкидав, розпрямлював. Із переліску праворуч від мене птахи обережно, невпевнено проголошували новий день прозорі намістини, роси висіли на листі, на травах. Повітря було прохолодним, крізь зелене листя тільки но почало пробиватися косе проміння вранішнього сонця. Але загальне пробудження, що панувало в цій тіні, аж ніяк не могло обманути моє стомлене тіло. І я полегшено зітхнув, коли у фургоні нарешті завовтузився і почав чортихатися ганелон. Якби він продовжував спати, довелося б його розштовхати. Добре, що так. Я м'яко натягнув вішки, і коні, зрозумівши мене, зупинилися. Поставивши фургон на гальмо, ми ще не приїхали підйом, я намацав пляшку з водою. Гей, звався Ганелон, побачивши, що я п'ю. Мені ще трошки залиш. Я передав йому пляшку. Зараз твоя черга правити, сказав Ганелону, а я мушу поспати. Від добрячих півхилини дудлив з пляшки в воду, тоді шумно перевів подих. «Гу-гу!», – могикнув Ганелон, перевалюючись через край повоза на землю. Зачекай лише хвильку, природа кличе. Він зійшов на узбіччя, я ж заповзу фургон і, пристосувавшись собі замість подушки складений плащ, Розтягнувся на ложі декілька хвилин, тому хропів ганелон. Ще за мить почув, як мій попутник утеліжився напередок. І він відпустив гальмо, фургон смикнувся, ось Ганелон цокнув язиком і весело ляснув віжками. Зараз ранок, голосно уточнив у мене. Так. Боже правий, отже я проспав цілий день і всю ніч. Засміявшись, я пояснив йому. Ні, просто я почакував тут з тінями. Ти спав годин 6-7. Нічого не розумію, але тобі вірю. де ми тепер? Йдемо далі на північний захід, сказав я. Зараз приблизно за 20 миль від міста і миль за 25 від Бенедиктового дому. Ну і через тіні покаталися само собою. Що я маю робити? Просто їдь дорогу і нікуди не повертай. Чим далі ми опинимося, тим краще. «А Бенедикт ще може наздогнати нас? Боюся, що так. Тому то не варто давати коням відпочити. Зрозумів, і ще чи слід остерігатися чогось конкретного, поцікавився Ганелон. Ні. Коли тебе збудити? Ніколи. Він замовкнув. А я, чекаючи, коли мене захопить сон, розмірковував про Дару. Ну, звісно, про кого ж іще? Весь день я тільки й думав, що про неї. Усе це було для мене цілковитою несподіванкою. Я навіть не сприймав її як жінку, поки вона не опинилася в моїх обіймах і не примусила поглянути на себе іншими очима. А вже за мить після того замість моєї голови думав спинний мозок, звівши всю розумову діяльність до дії первинних інстинктів, як це колись мені пояснював Зігмун Фройд. І винний у цьому був не алкоголь. Бо, по-перше, випили мене багато, а по-друге, не сказав би, що він сильно на мене впливає. Чому ж тоді я так захотів знайти причину не в собі, а у комусь або чомусь іншому? Чому? Чому? Тому що вчинок мій був аморальним, принаймні так здавалося, вона була мені родиною? Так, але дуже далекою, а це вже не має значення. Ні, тут щось інше. І не сказав би, що скористався нею як старий ловелас наївним дівчам. А зрештою, вона. Сама шукала мене серед ночі, розуміючи, що робить, просто обставини примусили мене засумніватися у собі, в самісінький розпал подій. Коли я вперше завів з нею мову, а потім запропонував прогулянку в тіні, мені хотілося здобути більше, ніж її довіру та родинну приязнь. Прагнув, аби хоч якась частинка її вірності, довіри та приязні до Бенедикта, перейшла до мене. Якби раптом з'ясувалося, що з Бенедиктом нам не по дорозі, Своя людина у ворожому таборі була б дуже, до речі. Я сподівався, що зможу використати її, якщо справи мої підуть кепсько, і в цьому виникне необхідність. Усе це було так. Проте моя свідомість відмовлялася повірити у те, що все, що відбувається між нами, пояснювалося тільки цим. Хоча і цим також чого вже прикидатися. І саме через те я почувався як обпльований, якщо не сказати гірше. Але чому? Свого часу мені доводилося й не таке виробляти, це не дуже мучило моє сумління боровся з цим почуттям, не бажаючи зізнаватися в тому, та відповідь була вже відома. Я не байдужий до цієї дівчини, ось так та й по всьому. Це відрізнялося від дружніх почуттів між мною та Лорейн, що інколи виникають між людьми побитими життям. Не було схоже це й на вибух пристрасті, як в мене з Мойрою. Перед тим як я удруге пройшов лабіринт. Тепер усе було не так, зовсім не так. Я знав дару без року тиждень, тому жодного логічного пояснення тут не було і бути не могло у мене за плечима не одне прожите століття. І все одно, давно я не почувався так, як зараз. Уже навіть забув, що бувають такі почуття, і ось вони знову нагадують про себе не хотів закохуватися у неї, принаймні не бажав цього тепер. А, але далі як вийде, ще краще взагалі не, захок... не закохуватися, з якого боку, не поглянь, вона була мені не пара. Дара ще дитина. Все те, чого вона могла б захотіти, все, що здалося б їй новим і чарівливим, усе це я пережив давно і безповоротно. Ні, все не так, все неправильно. Не варто закохуватися у це дівчисько. Ні, в жодному разі. Ганелон мугикав непристойну пісеньку, дико фальшивлячи. фургон трусив і рипів. За поворотом дорога пішла на підйом. Сонце різко вдарило у вічі, я затулився від нього рукою. Мене долала дрімота, і незабаром я провалився у сон. Коли я прокинувся, сонце перевалило за полудень. Настрій був поганенький. Я досхочу напився води, хлюпнув трохи на долоню та протер очі. П'ятірнею пригладив волосся, оглянув місцевість. Навколо нас бояла зелень. Купки дерев чергувалися з рівнинними порослими високою травою. Фургун котив, котився ґрунтовою дорогою, добре виїждженою та доволі рівненькою. Небо було високе. Хмаринки раз у раз набігали на сонце і тінь на землі регулярно змінювалася світлом. Подував легкий вітерець. «Ти повернувся до життя. Чудово! вигукнув Ганелон, коли я перелігся через передню стінку, сів з боку від нього. Коні втомилися, корвіне, та й мені бажано хоч трохи розім'яти ноги, сказав він. І їсти хочеться, аж кишки Марша грають. Що скажеш? Гаразд, візьми правіше туди, де тінь, зробимо там привал. Бажано проїхати трішечки далі, сказав Ганелон. Це так важливо? Важливо, хочу дещо тобі показати. Ну, давай. Ми подолали ще з півмилі, за поворотом дорога взяла північніше. Невдовзі доїхали до пагорба. Піднявшись на його вершину, побачили за ним ще один пагорб, крутіший за перший. І скільки нам іще їхати? поцікавився я. Давай піднімемося на другий пагорб, сказав Ганелон. От звідти все і побачимо. Як скажеш? Коні напружилися, підіймаючи крутим схилом наступного пагорба, і, зіскочивши, я взявсь їм допомагати, підпихуючи фургон. Коли ми врешті виїхали на вершину, під перемішаний з курявою, не додавав приємних відчуттів, зате мою сонливість як рукою зняло. Данилон натягнув вішки, зупиняючи коней і поставив повіз на гальмо. Зупинившись, видерся наверх фургона, підвівся там на повен зріст, обернувся наліво. І, приставивши до лоба долоню дашком, роздивлявся щось на віддалі. Коре, не лізьмо сюди. гукнув він нарешті. Я подерся нагору по задній поверхні повоза. Ганелун сів навпочіпки і подав мені руку. З його допомогою я видерся наверх фургона і став поруч із ним. Він махнув рукою в бік від дороги, і я поглянув туди і побачив її. За три чверті милі від нас тягнулася широка чорна смуга. Вона лежала набагато нижче того місця, де стояв повіз, і ми бачили її як на долоні. Той відтинок, що нам було видно, мав близько півмилі завздовжки та кількасот ярдів завширшки. Він зміївся, роблячи два повороти, проте ширина його залишалася незмінною. Дерева, що ден-де траплялися в цій смузі. Були чорними від коренів до вершечків, і вгадувався там якийсь незрозумілий рух, що то за рух сказати було важко. Можливо, вітер ворушив почернілу траву на краю смуги, і було ще стійке відчуття, що в отій Чорноті щось безупинно плине, наче вода у тихій темній річці. Що це таке? запитав я ганелона. Я чекав, що ти мені поясниш, розвів руками він. Думав, це стосується твоїх чаклунських штучок з тінями. Повільно похитавши головою, я заперечив. Не сперечаюсь, я був дуже сонний, та якби мені довелося витягти тебе з тіней або щось подібне, запам'ятав би, як ти дізнався, що там є ця смуга. Поки ти спав, ми кілька разів то віддалялися від неї, то зближалися зі смугою. Не подобається мені це, а воно так сильно щось нагадує, а тобі? Егеш. Хоча краще було б навпаки. Ганелун кивнув. Скидається на те трикляте коло у Лорені, от що воно нагадує. Чорна дорога. Що? Чорна дорога, повторив я. Тоді я не розумів, що вона має на увазі, але зараз до мене доходить. Кепські справи, дуже кепські. Знову якийсь недобрий знак? Боюся, що так. Генелун вилаявся. І що нас скоро теж накриє чорна смуга? поцікавився він. Мало ймовірно, хоча й можливо. Ганелон спустився з фургона на землю я за ним. Тоді пропоную знайти пасовище для коней і самим підкріпитися, сказав він. Я погодився. Ганелон узяв вішки, і ми рушили далі. Знайшовши гарне місце при підніжжі пагорба, зупинилися. Ми пробули там майже годину. Говорили здебільшого про Авалон, про чорну дорогу не обмовився жодним словом, хоча думки мої раз по раз поверталися до неї. Так, не завадило б поглянути на цю дорогу зблизька. Можна було рухатися далі, тож я знову взявся за віжки. Трохи відпочивши, коні жваво рванули вперед. Ганелон сидів зліва і безупинно говорив: я тільки зараз почав розуміти. Як багато означало для нього дивовижне повернення в рідний край, цей чоловік устиг відвідати чимало місць, в яких був завсідником до свого вигнання, побував на полях аж чотирьох баталій, де відзначився вже тоді, коли повернув собі добре ім'я. В його спогадах було чимало такого, що зворушило мене до глибини душі. Ганелон дивним чином поєднував у собі золото і глину, якби він був сином Амбера, то не осоромив би наш рід. Ми швидко долали милю за милею, поступово зближаючись із чорною дорогою. І раптом мій мозок пронизав знайомий удар. Передавши вішки ганелону, я сказав: На, керуй, що таке. Потім простоїть. Мна ти швидко? Ні. Нехай коні йдуть звичайним кроком і постарайся трохи помовчати. Заплющивши очі, я взявся руками за голову і почав зводити уявну стіну між свідомістю та думками, чого б вони не стосувалися. Вдома нікого нема, зачинено на обід, обійдемося без адвокатів. Да не майно нікому не належить. Просимо не турбувати. Необережно злий пес. Будьте уважні. Можливий кам'яний обвал. Стережись автомобіля. Будівля підлягає знесенню у зв'язку з переплануванням території. Хватка послабшала, потім знову подужчала, ожила, довелося блокувати вдруге. Опісля накотила третя хвиля, проте я впорався із нею. І раптом усе закінчилося. Полегшено зітхнув, потер, масажуючи очі. Усе минулося, мовив я. Що це було? Хтось... Пробував поспілкуватися зі мною за нашим особливим взірцем. Ставлю 10 проти одного, що це Бенедикт. Мабуть, знайшов щось таке, від чого у нього виникло непереборне бажання перехопити і зупинити нас? Давай мені вішки, я правитиму. Більш як упевнений, він ось ось ув'яжеться за нами. Ганелон передав мені вішки. Які у нас шанси на те, що ми відірвемося від нього? Поки що невисокі. Як на моє переконання, відстань між ним і нами збільшилась. Ще трохи поворожу тінями, хай тільки в голові хоч трішечки проясниться. Знову я пильнував за шляхом, і він почав звиватися, зміїтися, певний час, пролягаючи паралельно до чорної смуги, а потім став зближатися з нею. Врешті, відстань між нами та нею скоротилася до кількох сотень ярдів. Ганелон довгенько вивчав чорну смугу, потім нарешті сказав: Дуже нагадує мені одну місцину, крихітні омахи, полум'я, що танцюють навколо предметів, постійне відчуття якогось руху, ледь уловимого краєчком ока. Я закусив губу. Моє тіло вкрив рясний під. Я намагався віддалитися від смуги та постійно наражався на невидимий спротив, не відчував монолітної нерухомості, як тоді, коли намагався вступити у тіні в амбері. Тут було зовсім інше відчуття. Неминучості. Ми безперешкодно переносилися з тіні в тінь. Сонце підіймалося дедалі вище до зеніту. Мене не тішила перспектива зустріти ніч біля чорної смуги. Небо стало не таким блакитним, дерева навколо повищали, а вдалині вже виднілися гори. Невже ця дорога пронизувала наскрізь усі тіні? Мабуть, що так. Інакше як знайшли б її Джерард та Джуліан. А знайшовши, зайнялися нею. Не зайнятися нею вони не могли, бо надто зловісно вона виглядала. Неприємно було усвідомлювати, але й неймовірніше я був безпосередньо причетний до появи цієї дороги, щоб їй провалитися. Досить довго ми їхали паралельно до неї, розділені чи маленькою відстань. Якоїсь миті наш шлях почав наближатися до неї. І невдовзі між нами та чорною смугою залишилася сотня футів, потім півсотні. І нарешті вони перетнулися, чорна смуга, і наш битий шлях. Я зупинив коней, натоптав люльку, закурив і, пускаючи хмарки диму, роздивлявся чорну смугу. Стар і дракон були не в захваті від чорної ділянки, яку мали зараз пройти, невдоволено форкаючи, вони поривалися на узбіччя. Чорна дорога навскіс перетинала битий шлях, і щоб їхати далі, ми мали конче її перетнути. Крім того, частину тутешнього краєвиду ховала низка невисоких скель. На краях чорної смуги і латок, розкиданих біля підніжжя скель, коливалася важка трава. Між латками клубочився туман. Над ямами висіли хмари випарів. Небо тут було темніше з бруднуватим відтінком. Неначе закопчене. Стояла мертва тиша, не тиша спокою, а зовсім інша, неначе хтось невидимий заховався там, затамувавши подих. А потім почувся пронизливий крик: кричала ніби дівчина, або доведена до вічою стара карга. Кричали десь праворуч за скелями. Все це було підозріло. Але ж чорт забирай, а раптом це справді людина. Я передав вішки ганелону. Зіскочив на землю і витягнув спіхов Грейс Вандір. Спробую з'ясувати, що і до чого. Повернувши праворуч, перескочив рівчак, що тягнувся уздовж дороги. Не затримуйся. Продершись через зарості густого чагарника, я вибрався на кам'янистий схил. Подолав такі самі зарості з іншого боку, спускаючись донизу і подерся другим вищим схилом. Коли ліс крик повторився, але цього разу до нього. Додалися нові звуки. Нарешті я піднявся на вершину, з якої відкривався вид у далечінь. Чорнота починалася нижче, футів за 40 від мене, але в глибині її футів за півтораста від краю розгорталося дійство. Видовище було, можна сказати, майже безбарвне, якщо не брати до уваги вогню. Жінка вся в білому з розпущеним чорним волоссям, що сягало до пояса. Стояла прив'язана до стовбора чорного дерева, а під ногами у неї диміла, розгоряючись, купа хмизу. Півдюжини волохатих чоловіків альбіносів майже повністю голі, метушилися навколо нещасної, на ходу продовжуючи роздягатися. Вони щось бурмотіли, сміялися, пхали палиці, у палаючий хмиз, штурхали ними жінку, і раз у раз хапали себе за попереки. Вогонь уже досягнув жіночої одежі. Тканина затліла, довга сутня роздерта на смуги, а з під неї прозирає принадна жіноча фігура. Лише обличчя не видно, воно оповите димом. Я метнувся на чорну дорогу, перескочив потемнілу траву, що звивалася, мов жива, і, перш ніж ті білі почвари встигли щось зрозуміти, одного з них я обезголовив, а другого заколов. Решта з криками накинулися на мене, розмахуючи палицями. Мій Гресвайндер невтомно рубав їхню плоть і заспокоївся лише тоді, коли останній альбінос випустив дух, перетворившись на кубку безмовного посіченого м'яса. Понівечені тіла ворогів сочилися чорною рідотою. Я повернувся до вогню. Затримуючи дихання, ногами розкидав багаття, підступив до нещасної ближче. Та розрубав її пута вона з риданнями впала мені в обійми. І тільки тепер побачив, яке в неї обличчя чи то пак те, що його заміняло. Суцільна маска кольору слонової кості овальна з круглою поверхнею і без будь-яких рис, якщо не вважати такими двох прямокутних отворів для очей. Я відтягнув жінку подалі від вогню та чорної рідоти. Часто дихаючи, вона прилинула до мене всім тілом, сили налягаючись, втискаючись у мене. Витримавши пристойну, як мені здавалося, паузу, я спробував відсторонитися від неї. Проте вона мене не відпускала, була напрочуд сильною. Не бійся, все гаразд, мовив я. Можливо, це були трохи інші слова, та знаю напевне, що сказав якусь принагідну банальність. Вона не відповіла нічого. Жінка гладила моє тіло лагідно, хоч і незграбно, і це починало мене бентежити. З кожною миттю я хотів її дедалі більше. Раптом, несподівано для себе зрозумів, що теж гладжу незнайомку по волосю пещо її тіло. Не бійся, все добре, повторив я. Хто ти, за що вони хотіли тебе спалити? Хто вони? Жінка не відповіла, перестала плакати, продовжуючи часто дихати, але вже по-іншому. Чому на тобі це? Я потягнувся за маскою, однак незнайомка різко закинула голову назад. А втім, це не мало жодного значення. Я був зневолений, безсилий, як боги епікурейців, хоча щось холодне, тверезе сидячи в мені, прекрасно розуміло неприродність цього потягу чомусь хотів її, був готовий заволодіти нею. Тут мене окликнув ганелон, і я спробував обернутися. Але жінка не дала мені цього зробити вона тримала мене із силою, якої я не сподівався від неї. Дитя Амбера, пролунав напівзнайомий голос, ми дякуємо тобі за все те, що дав нам, і зараз ти станеш повністю нашим. Знов почувся голос Ганелона, добірно лайка лилася безперервним потоком. Я напружив усі сили, щоб звільнитися від її хватки, і вона позлабшала. Швидким рухом руки зірвав з незнайомки маску. Створіння, що тримало мене, розлючено скрикнуло, і коли я звільнився остаточно, згасаючим голосом проказало: Ембер потрібно знищити. Ніякого обличчя під маскою я не побачив, там не було нічого, цілковита, порожнеча. Сукня ганчіркою повисла на моїй руці, істота наче розчинилася в повітрі. Різко крутнувшись назад, я побачив Ганелона, який незграбно розпластався на краю чорноти. Його ноги були неприродно вивернуті. Меч у руці Ганелона раз у раз підіймався і падав, але по чому він б'є, я не бачив. Йрнувся до нього. Чорна трава, через яку я перескакував, коли кидався рятувати жінку, намоталася йому на ноги, на щиколотки, на литки. І коли він рубав її інші стебла, звиваючись та вигинаючись, намагалася впіймати його руку з мечем. Ганелону вдалося частково звільнити свою праву ногу, і я сильно подавшись уперед, допоміг йому закінчити цю справу. Обійшов його зі спини, тримаючись подалі від трави, жбурнув у бік маску, яку, виявляється, досі тримав у руці. Впавши на чорне, вона відразу ж загорілась. Я схопив ганелона під пахви і щосили потягнув на себе. Трава відчайдушно пручалася, та врешті я його звільнив. А потім завдав Ганелона на плечі і, перестрибуючи через залишки шорнілої трави, що відділяли нас від звичної зеленої порослі, виніс на дорогу. Ганелон так сяк підвівся, важко спираючись на мене, нахилився вперед і поляскав себе по ногах. Заніміли! Поскаржився, неначе не мої. Я допоміг йому дошкандибати до фургона. Схопивши руками за стінку, Генелон почав завзято гупати ногами по землі. Таке відчуття ніби голкою штрикають, сказав. Знову починається. О! Він ледве перейшов до предка. Я допоміг залізти на сидіння, вмостився туди сам. О, так вже краще, мовив Генелон, зітхнувши. Ноги стають знову такими, як були. Та чортова трава витягла з них усю силу, і не тільки з ніг, з усього тіла, а що у тебе, не обмануло нас наше знамення. І що будемо робити? Узявши вішки, я відпустив гальмо. Насамперед переїдемо чорну дорогу, сказав я. Ознайомимося з нею краще, тримай меча на поготові. Ганелон кивнув і поклав клинок собі на коліна. Коні не хотіли ступати на чорне, але я легенько ударив їх віжками, і вони рушили з місця. В'їхавши у чорну смугу, ми немов потрапили в чорно-білу кінохроніку про Другу світову війну. Все, що було довкола, здавалося віддаленим та гнітюче діяло на нерви. Навіть репіння фургону і стукіт копит лунали трохи приглушено і через це ніби віддалялися. Задзвеніло у вухах. То був тихенький безперервний дзвін. Трава біля дороги ворушилася при нашому наближенні, та я уважно стежив за тим, аби триматися на достатній відстані від неї. Кілька разів ми пірнали у згустки туману. Вони не мали ніякого запаху, але дихати в них було важче. Коли наблизилися до першого пагорба, я взявся розсувати тіні. Ось ми об'їхали пагорб. Нічого. Темна, покрита випарами смуга, нікуди не поділася. І тут я розлютився не на жарт, видобув з пам'яті образ лабіринту, згадав його палаюче хитро сплетіння, і ризикнув знову спробувати пограти тінями. Одразу ж розболілася голова, біль розпеченим дротом пронизав голову від лоба до потилиці і так і залишився там. Мене це розлютило ще більше, і я з подвоєними силами взявся зсувати чорну смугу в небуття. Весь світ навколо став непевним і хитким. Клапті туману погустішали, вони потоками котилися через дорогу, контури предметів стали нечіткими, розмазаними. Я махнув віжками. Коні прискорили крок. У голові в мене пульсувало, і було таке відчуття, що ще трохи і вона розлетиться на друзки. Та голова вціліла. Зате почав колотися довкільний простір. Задвихтіла земля, де не де пішли тріщини, і на додачу, ніби цього було мало, все засмикалося, наче в судомах. А тріщини, що покраяли землю, були не просто пустотами. Це виглядало так, не наче хтось ударив по столі зі складеною головоломкою пазлом. Повсюдно з'яли розриви, в яких з'являлася зелена галузка. Блискуча вода, шматочок блакитного неба, цілковита чорнота, біла порожнеча, цегляний фронтон, обличчя за віконною шибою вогонь, уламок зоряного неба. До того часу коні мчали галопом, а я ледве стримувався, щоб не закричати від болю. Над нами прокотився гомін, у якому змішалися різні звуки, людські голоси, механічні шуми, мені здалося, що я чую ганелонове чортихання. Одначе не був у цьому певнений. Я боявся, що можу знепритомніти від болю, та, попри це, сціпив зуби і вирішив, що триматимуся, скільки вистачить сил. Подумки прикликав до себе лабіринт, як помираючий прикликає Бога. І вся енергія моєї душі була спрямована на те, аби скинути цю чорну смугу в небуття. А потім тиск відступив, і я побачив, що коні щосили женуть уперед, до зеленого поля. Ганелон на ухопився завіжки, я теж кричав на коней, поки вони не зупинилися. Чорна дорога залишилася позаду. Я швидко обернувся назад. Те місце, де ми щойно їхали, тремтіло, ніби вкрити товщою води. Однак після нас був зелений та чіткий, наче міст над бурхливою річкою. Трава з його країв також зеленіла. Це було навіть гірше, ніж. Та скачка, коли ти вивозив мене за волону, зізнався Ганелон. Мабуть, ще так, погодився я і лагідно заговорив до коней, повертаючи їх на звичайну дорогу, щоб їхати далі. Світ, у якому ми опинилися тепер, тішив око яскравими барвами, а дерева, поміж котрими їхали, виявилися велетенськими соснами. Повітря було напоєне їхніми пахощами. У сусновому гіллі стрибали білки, пурхали птахи, тутешній ґрунт був темніший і, мабуть, родючіший. Скидалося на те, що зараз ми на більшій висоті, ніж перед тим, як перетнули чорну смугу. Добре, що нам удалося перейти в іншу тінь, і то у таку, в яку мені хотілося. Дорога наша вигнулася ненадовго повернула назад, тоді пролягла знову прямо. Час від часу перед очима з'являлася чорна дорога, вона тягнулася неподалік від нас праворуч. Ми досі їхали більш-менш паралельно до неї. Чорна дорога таки навправду прорізала тіні. А видно було, що тепер вона знову осіла, а виставивши на показ свою мерзенну суть. Голова моя, на щастя, перестала боліти, трохи відлягло від серця. Ми виїхали на підвищення, з якого відкривався гарний вид на лісисті горби. Ці місця нагадали мені Пенсильванію, де я був багато років тому. І я потягнувся. Як твої ноги? поцікавився я в ганелона. Усе гаразд, відповів він, озираючись на дорогу. Корвіни, у мене дуже гострий зір. І бачу вершника за нами. Він скаче, наче навіжений. І я піднявся, обернувся. І, схоже, мимоволі охнув. Коли впав на сидіння та смикнув за вішки. вершник був ще надто далеко від нас, щоб сказати напевне, хто це такий по той бік чорної дороги. Та якщо помислити, то хто міг мчати за нами на шаленій швидкості? Я вилаявся, давши волю почуттям. Ми саме наближалися до гребеня пагорба, обернувшись до Ганелона, я попередив: будь готовий до нової пекельної гонитви. Це Бенедикт. Думаю, так. Ми згенували набагато за багато часу. Бенедикт уміє їздити з неймовірною швидкістю і надто через тіні, особливо, коли він сам. І все ж таки, ти віриш, що ми зможемо від нього відірватися? От зараз і дізнаємося, відповів я Ганелону. Чекати залишилося недовго. Я цокнув язиком до коней і знову ляснув вішками. Ми піднялися на гребінь, і лице нам ударив крижаний вітер. Повернули вбік, і скеля ліворуч заступила небо. Ми проминули її, проте мла залишилася, і дрібні кристаліки, кристалічні сніжинки, наче жала, впиналися в наші обличчя та руки. За кілька секунд ми знову повернули вниз, а легенький сніжок перетворився на завірюху, що заліплювала очі. Несамовито завив. У наших вухах вітер, підстрибуючи торохтів фургон, який зносило то вліво, то вправо. Я швидко вирівняв його, куди не глянь, усе було білим, дорогу також закурило снігом. При диханні з рота йшла пара, на деревах та скелях поблискували крижинки. Рух, тимчасове притуплення почуттів. От що було нам потрібно. Ми гнали далі, а сердитий вітер кусався. Бив і завивав у вухах, шлях почали перегороджувати замети. Обігнувши поворот, ми вискочили із завірюхи, світ був далі закутий у льодяний панцир, мимо нас пролітали поодинокі сніжинки, та з за хмар вийшло сонце, залишивши землю світлом, і ми знову помчали вниз. Проскакавшись крізь туман, випірнули в голий кам'янистий пустці. Раз у раз по ямами, щоправда, снігу тут уже не було. Повернувши праворуч, опинилися на сонячній рівнині і тепер поїхали петляючи поміж високими одноманітними стовпами із синювато сірого каменю. І ген-ген у далині праворуч так само тягнулася чорна дорога. Нас обпекло хвилями жару, земля довкіл запарувала, у кратерах кипіла з бульканням якась рідота. Додаючи до задлого повітря смердюче амбре. Люшки блищали, наче пригорща бронзових старовинних монет. Обіч дороги почали вивергатися гейзери, і коні, скаженіючи від страху, рвонули вперед. Земля плювалася киплячою водою. Час від часу блискучі водяні полотна перетинали дорогу, ледь не влучаючи у нас. Небо над нами набрало кольору міді, сонце скидалося на зів'яли яблуко. І вітер був як засапаний пес. Затремтіла земля, і далеко ліворуч гора позбулася вершини. Принишкли у її нутрі вогонь, зірвав верхівку та жбурнув високо в небо. Від сильного удару, що розколов землю, ми ледь не оглухли. Ударна хвиля прокотилася над нами, захитала, загойдала фургоном. Ми помчали до пасма гір з чорними вершинами. Земля продовжувала труситися дув. Ураганний вітер. Коли дорога повернула не в той бік, куди нам було треба, ми, звернувши з неї, поїхали навпростець рівниною. Горі, гори дедалі блищали, танцюючи в тремтячому повітрі. Відчувши на плечі Ганелонову руку, я обернувся. Він щось кричав, але слів його не було чути. Тоді Ганелон махнув рукою назад, і я озирнувся. Там не побачив нічого такого, що могло б мене здивувати. Розбурхане повітря було повне пилу, попелу та різного сміття. Тож я понизав плечима і повернувся знову до гір. Біля підніжжя найближчої з них щось темніло я скерував коней туди. З'їхавши у нозовину, побачили його широкий вхід до печери, що прозирав з за хмари пилу та безперервного потоку гравію. Я ляснув батогом над конями. І ми, здолавши чвалом останніх півтисячі ярдів, на повному ходу влетіли у печеру. Там одразу ж осадив коней і пустив їх спокійною ступою. Долівка печери понижувалася. Ми обігнули поворот і опинилися у широкому гроті з високим склепінням. Через отвори у склепінні сюди вливалося світло і круглими плямами падало на сталактити на тремтячі зелені озерця. Земля продовжувала двигтіти. Слух помало повертався до мене. Я побачив, як неподалік тріскає на шматки масивний сталагміт, почув приглушений, мов би через вату, шум від його падіння. Ми проїхали по мосту, перекинутому над Чорним, наче ніч вузьким провалям. Цей міст був напевне з вапняку, бо щойно ми минули його, як він з гуркутом упав у безодню. Згори, як дощ із неба, сипалися дрібні уламки, час від часу падали й великі брили. У тріщинах і западинах стін світилися зеленим та червоним латки плісняви, виблискували вигнуті прожилки із самоцвітами мінералів, великі кристали і квіти зі світлого каменю лише додавали краси цій суворій, не дуже привітній місцині. Ми їхали через низку з'єднаних поміж собою просторих печер. Уздовж пінної річки, що падала у чорне провалля, довжезна галерея штопором вглинчувалася до гори, і я почув приглушений голос Ганелона. Здається, там щось рухалося, ніби вершник там, на вершині пагорбка, і я встиг його побачити он там. Ми вкотилися у ширшу печеру. Якщо це такий Бенедикт, йому доведеться добряче попітніти, щоб наздогнати нас, крикнув я. Тієї ж миті земля під нами задвигтіла, і там, де ми тільки но проїхали, щось із гуркотом обвалилося. Ми продовжували їхати вперед та вгору, над головою заблимали отвори, через які синіло небо, стокіт копит і торохтіння фургона мало помалу набули нормальної гучності. Навіть відлуння зазвучало, земля під нами більше не тремтіла, над головами пурхали пташки, світло дедалі яснішало. Ще один поворот, і ми опинилися перед отвором низьким та широким, за яким яснів білий день. Проминули зазублену арку, фургон підскочив на замшілому камені і нарешті викотилися на гравійну смугу, що серпом протяглася по схилу між волетенськими деревами. І губилися в лісі далеко внизу. Я знову цокнув язиком, підганяючи коней. Вони ось ось попадають від утоми, нагадав Ганелон. Знаю, у будь-якому разі скоро відпочинуть. Гравій хрускотів під колесами. Дерева приємно пахнули. Ти помітив її там, унизу, праворуч? Що? почав я, повертаючи голову, і здивовано охнув. Десь за милю від нас, так само як і раніше, тягнулася пекельна чорна смуга. Через скільки ж тіней вона йде? запитав я. Схоже, що через усі, припустив Ганелон. Я повільно хитнув головою. Сподіваюся, це не так. Ми їхали далі донизу під синім небом та звичайним сонцем, котре, як завжди у цій порі, хилилося до західного небокраю. А я, чесно кажучи, вже навіть боявся виїздити з тієї печери, зізнався трохи згодом Ганелон. Навіть гадки нема, що може чекати назовні. Коні зовсім видихаються, пояснив я йому, мусив їх пригальмувати. Якщо той, кого ми помітили, і справді Бенедикт, то кінь у нього першокласний. Бачив, як він його гнав. А ще треба було подолати всі ті перешкоди. Словом, думаю, Бенедукт, Бенедикт повернув назад. А може, йому до цього не звикати? припустив Ганелон, коли ми, взявши праворуч, утратили з виду вихід із печери. І таке може бути, погодився я. І мені пригадалася Дара. Чим вона тепер займається? Ми невпинно котилися вниз, і я повільно, непомітно для ока переміщував тіні, дорога якої рухалися по стіну. Відхилялася праворуч, тож я вилаявся, коли зрозумів, що ми знову наближаємося до чорної смуги. Щоб їй провалитися, Нав'язливо, як страховий агент, сказав я, відчуваючи, як моя злоба переростає у ненависть. Коли матиму час, обов'язково знищу її. Ганелон промовчав, він саме дудлив воду з пляшки. Втамувавши справу, передав посудину мені, я теж напився. Урешті-решт, ми виїхали на рівнину. Але дорога й тут вихилялася то в один бік, то в другий. Коням стало легше, а вершникою наздоганяти нас такою покрученою дорогою було б важче. Десь за годину я відчув певну полегшу, і ми зупинилися, щоб відпочити і підкріпитись. Вже закінчували трапезу, коли Ганелон, який майже не відривав очей від схилу погорба, підвівся та приставив дашком руку до брів. Ні, скрикнув я, зриваючись на ноги, очам не вірю. Із пащі печери вилетів самотній вершник. Я бачив, як він на мить зупинився, тоді почав спускатися дорогою. Ну, і що будемо робити? поцікавився Ганелун. Пакуємо поклажу та їдемо далі. Принаймні, хоч на якийсь час відкладемо неминучі, мені ще треба все обміркувати. І ми покотилися далі спокійно, на відміну від моїх думок, котрі на шаленій швидкості змінювали одна одну. Мав же бути якийсь спосіб зупинити Бенедикта, і дуже бажано зробити це, не вдаючись до вбивства. Та скільки я не розмірковував, нічого путнього на думку не спадало. Якщо не брати до уваги чорної дороги, котра. Підступала дедалі ближче, ми були у приємній місцині, де настало тихе надвечір'я. Проливати тут кров було б просто блюзнірством, а тим паче, якщо це моя кров. Я боявся зустрічі з Бенедиктом навіть тепер, коли він був спроможний фехтувати тільки лівою. Ганелон нічим мені не допоможе, хоч як би хотів. Боюся того, що він є. Бенедикт і не помітить. За поворотом я знову легенько змістив тіні, і наступної миті зачув ледве помітний запах диму, зісунув тіні ще раз. Скоро він нас дожене, застеріг Ганелон. Я тільки що бачив дим вогонь ліс горить. Засміявшись, я озирнувся. Схил наполовину був огорнутий димом, повараншими полум'я жерло зелень лісів, і навіть долина втріск вогню, Коні, яких ніхто не підганяв, пішли швидше. Корвіне, це ти? А хто ж? Якби спуск був крутим та безлісим, я влаштував би тут камнепад. Небо над нами почорніло від птахів. Ми наближалися до чорної дороги. Дракон, закинувши голову, заржав. Його губи вкрила піна. Він спробував рвонути вскач, після став дибки і замолотив копитами у повітрі. Стар, налякано захропівши, кинувся праворуч. Кілька секунд я приборкував коней. І коли це нарешті вдалося, пустив їх навскач. Він усе ще за нами. прокричав Ганелон. Я лайнувся, і ми щодуху погнали вперед. Дорога, якою ми мчали, мало помалу зближалася з чорною смугою. Ми опинилися на довгому і прямому, як стрілка відрізку. Озирнувшись, я побачив, що вогонь охопив увесь схил, і по ньому тягнеться тільки дорога, схожа на потворний шрам. Саме тоді вгледів переслідувач. Він доїжджав до середини схилу і гнав як вершник на кентукійському дербі. Кентукійське дерби – Одне з найвизначніших кінних змагань Америки, яке проводять щороку в місті Луїсвіль, США, Штат Кентукі. Змагаються трирічні чистокровні англійські скакуни. Боже мій. Що ж то за кінь під ним? і з якої він тіні? Я натягнув віжки спочатку легенько, тоді дужче, і ми нарешті сповільнили хід. Тепер від чорної дороги нас відділяло кілька сотень футів. Встиг помітити, що спереду, недалеко від нас, цю відстань зменшувалася до футів 30-40. Коли ми туди дістались, я всіма правдами і неправдами завів коней у цей проміжок між дорогою та Чорнотою і зупинив. Гривасті налякано. Тремтіли. Віддавши віжки канелону, я видобув спіхов Грейсвайндер і повернувся на дорогу. А зарештою чому б ні? Місце зручне, чисте і рівне. А може, це чорне пустище, що так контрастувало з барвами життя, водночас, сусідячи з ними, виливало ниці думки, котрі дрімали у надрах моєї свідомості. І що тепер? запитав Ганелон. Тепер мені за що від Бенедикта не втечемо, пояснив я. І якщо він пройде крізь вогонь, то буде тут через кілька хвилин. Продовжувати втечу нема жодного сенсу. Зустріну свого брата тут. Ганелон намотав вішки на бокову жердину і потягнувся за мечем. Ні, зупинив я його. Якщо вважаєш, що це чимось мені допоможе, мушу тебе розчарувати. Зроби краще, от що. Віджени цей фургон трохи далі та чекай. Якщо все минеться, ми знову поїдемо. Якщо ж ні, здавайся, Бенедикту, і не надумай опиратися. По-перше, йому потрібен я. А по-друге, ніхто, крім нього, не зможе повернути тебе в Авалон. І він поверне так ти принаймні хоч додому потрапиш. Генелон зам'явся: Роби, як я кажу, підігнав я його. І навіть не пробуй перечити. Він опустив очі. Знову взяв віжки, поглянув на мене. Удачі, нарешті сказав Ганелон і ляснув віжками. Я зійшов на узбіччя дороги, обрав позицію перед скупченням невисокої порості, міцно стиснув у руці Грейсвандір та чекав, а зиркнувши на чорну смугу, став знову дивитися на дорогу. І незабаром він з'явився, угорнутий вогнем та димом. Навколо нього тріщало і падало палаюче гілля. Так, це був Бенедикт. Обличчя чимось замотане, кукса правої руки задерта, щоб прикрити очі. І він мчав страшний, наче привид із пекла. Пронизивши зливу іскор та попелу, Бенедикт вилетів на відкриту прогалину і поспішив дорогою донизу. Невдовзі я почув гупання копит. З мого боку, було б набагато шляхетніше, якби чекаючи на Бенедикта, я тримав Грейсвандер не в руках, а у піхвах. Але якщо я так зроблю, то невідомо чи встигну витягнути його назад. І раптом я спіймав себе на думці, що намагаюсь відгадати, яким хватом Бенедикт триматиме клинок, та якої він форми прямий, кривий, якої довжини. Брат, однаково добре володіє всіма видами зброї. І колись він навчав мене відбивати атаки. Укласти Грейсфандіру піхви могло б стати не тільки шляхетним, а й розумним вчинком. Може, перш ніж нападати, Бенедикт не відмовиться поговорити зі мною, а я все надмірно ускладнюю. Та хай там як, а чим ближче стукіт копи, тим сильніше розуміння, що я боюся це зробити. Перш ніж Бенедикт з'явився в полі зору. Я встиг тільки раз обтерти від поту долоню. Доїхавши до повороту, брат стишив хід коня. Мабуть, побачив мене тоді ж, коли я його і скерував гривастого прямо на мене. Кінь ішов уже повільніше, та, схоже, зупиняти його Бенедикт не поспішав. Це було щось містичне. Не знаю, якими ще словами можна це описати. Бенедикт наближався, мої думки випереджали час. І виникало відчуття, ніби при наближенні того чоловіка, який був мені братом, я мав вічність на роздуми. Одяг його був забруднений, лице почорніло від диму та кіптяви, а кукса правої руки стирчала так, не наче він хотів щось показати. Звір, на якому скакав Бенедикт, був високим конем у чорну та червону смуги, з густою червоною гривою та пишним червоним хвостом. Та, попри всі переваги, це був лише кінь. Очі його закочувались з губ злітали клапті піни, а дихання було таким важким, що стало шкода тварину. Меч Бенедикта висів у нього за спиною, з-за правого плеча стирчала довга рукоятка. Все ще сповільнюючи хід та не зводячи з мене очей, він з'їхав з дороги. Взявши трохи ліворуч від мене, різко смикнув повід, одразу ж відпустив його. І далі керував конем лиш колінами. Ліва рука Бенедикта піднялася, немов у вітальному жесті, описала дугу над головою і взялася за меч. Клинок вислизнув спіхов без жодного звуку, описав красиву дугу над Бенедиктовою головою і завмер, готовий до смертельного удару. Але зу меча дивилося назад, відходячи від лівого плеча, й було схоже на крило тміяної сталі. З тонким, мов нитка блискучим краєм, образ брата на баскому коні, величного, неперевершеного вогнем відкарбувався у моєму розумі, і це видовище, як не диво, мене розчулило. Цього раз його клинок був довгим і кривим, як серп. Мені вже доводилось бачити, як Бенедикт вправляється такою зброєю. Тільки тоді ми були союзниками і воювали проти спільного ворога котрий починав, здаватися мені непереможним. Та одної прекрасної ночі мій брат довів, що це не так. Тепер же коли він заніс цей клинок наді мною, мене приголомшило усвідомлення того, що можу вмерти. Ніколи ще не переживав його з такою гостротою. Зі всього світу, наче, здерли пласт, і я відразу зрозумів, що таке смерть. Минула мить, я відступив у лісок. І став так, щоб мати змогу скористатися перевагою, яку надавали дерева. Надюжину футів, зайшовши у середину заростів, змістився на кілька кроків ліворуч. Останній миті кінь Бенедикта став дибки. форкнув і заіржав, роздуваючи вологі ніздрі. Потім повернувся, роздираючи копитами дерен. Блискавично, як жаб'ячий язик, зметнулася рука Бенедикта, і меч пройшов, наче через масло. Крізь стовбур деревця, що мало дюймів зотрі в поперечнику. Принаймні так мені здалось. Якусь мить деревце ще стояло прямо, тоді повільно похилилося до землі. Важко вухнули у землю чоботи, і Бенедикт широким кроком рушив до мене. Я навмисне обрав цей лісок тут довге лезо брата матиме чимало перешкод у вигляді гілок та стовбурів. Проте, йдучи до мене, він без видимих зусиль. Розмахував туди-сюди мечем, залишаючи після себе слід із викошених деревець. Якби супротивник не володів такою пекельною вправністю, якби це був не Бенедикт. «Бенедикте!» – звернувся я до нього звичним тоном, вона вже доросла і може сама вирішувати, що їй можна, а що ні. Але він і вухом не повів, і йшов собі далі, розмахуючи довжелезним клинком. Меч зі свистом розтинав повітря та з тихим тюканням перетинав черговий стовбур, майже не вповільнюючи свого руху. Я підняв Грейс Вандір і націлив вістря Бенедиктові в груди. Не підходь, Бенедикти, застиріг я його. Я не хочу вбитися з тобою. Він підняв меч для атаки і сказав тільки слово «Убивця!» Його руха вирухнулася. І меч мій був відведений у бік. Наступний випад Бенедикта я відбив, а коли контратакував, він, відкинувши мене, почав знову насідати. Та цього разу я й не думав контратакувати. Просто захищався від його ударів, відступав і, врешті-решт, зайшов за дерево. І Вигукнув я, відбивши донизу меч, коли він ковзнувши по деревному стовбору, ледь не прохромив мене. Я давно нікого не вбивав, а тим паче в Авалоні. Знову тюкнуло, і дерево повалилося на мене. Я ухилився і, відбиваючись, відступав далі. Убивця, повторив брат. Ти про що, Бенедикте? Не розумію? Брехун. І тут я вирішив упертися і стояти до останнього, прокляття, загинути за те, чого не розумієш, це вже занадто. Я контратакував блискавично як міг. Вишукуючи огріхи у захисті супротивника, однак їх там не було. Хоч би пояснив, що і до чого. крикнув я, чуєш? Та, схоже, з розмовами було покінчено. Бенедикт насів на мене, і мені довелося знову відступити. Фехтувати з Бенедиктом було те саме, що виступити проти льодовика. У мене виникла підозра, що брат не сповна розуму, та це втішало слабко. Був би на місці Бенедикта хтось інший, тоді безумство означало певну втрату концентрації, та він відточував рефлекси не одне століття. І я був щиро переконаний, що навіть залишившись без мозкової кори, брат не втратив би відточеної досконалості рухів. Бенедикт неухильно тіснив мене назад. Я ухилявся між деревами, він їх скошував і насідав, насідав, насідав. Нерозважливо атакувавши його, я ледве зупинив зустрічний випад, коли вістря клинка зупинилося за кілька дюймів від моїх грудей. Так сяк мені вдалося придушити першу хвилю паніки, яка охопила мене, коли зрозумів, що незабаром опинюся на краю ліска. За ним на відкритій місцині жодне деревце не заважатиме клинкові супротивника. Моя увага була настільки поглинута його мечем, що я не помічав нічого іншого. Допоки це не сталося. Із могутнім криком, навіть звідки вихопився Ганелон. Він охопив руками Бенедикта і притиснув руку з мечем до тіла збоку. Та вбити Бенедикта я не міг, навіть якби дуже захотів, просто не мав змоги це зробити. Він був надто швидким, а Ганелон і не підозрював, яка у нього сила. Бенедикт розвернувся праворуч, прикриваючись од мене Ганелоном, Змахнув куксою і вдарив Ганелона в ліву скроню. Різким ривком звільнив в ліву руку, схопив Ганелона за пояс, підняв і жбурнув у мене. Поки я ухилявся, Бенедикт підхопив із землі меч і знову посунув на мене. Краєм ока я встиг помітити, що Ганелон приземлився на якусь купу кроків десять за мною. Відбиваючи удари Бенедикта, я продовжував відступати. У запасі в мене залишалася одна єдина хитрість, і я сумно подумав, що коли вона не вдасться, Амбер так і залишиться беззаконного правителя. Фехтувати зумілим шульгою завжди важче, ніж із людиною, яка так само вправно володіє правою, і це створювало додаткові труднощі. Проте доводилося ризикувати слід було дещо з'ясувати, навіть якщо це означало використати свій останній шанс. Заткуючи, я ступнув трохи далі, ніж перед тим, вирвавшись на мить за межі досяжності Бенедикта, тоді приготувався до китка і кинувся в атаку. Хід був продуманий та швидкий. Несподіваним, і в цьому, на моє переконання, пощастило тільки на мізерну частку, результатом цього ривка стало те, я пробив захист супротивника, хоча й не влучив у нього. Після одного з його контрвипадів, широко розмахнувшись, Зачепив Бенедикта Грейсвандіром за ліве вухо. <кій> на кілька секунд це сповільнило рухи брата, хоча й не так, аби вплинути на щось. Єдиним наслідком було лише те, що він посилив захист. Я продовжував насідати, але пробитися через його заслони виявилося нереальним. Поріз на моєму вусі був незначним, хоча кров стікала по мочці і крапала на плече по кілька крапель за раз. Більше того, рана могла відволікти мене, і я постарався не звертати на неї уваги. А потім зробив те, що мусив зробити, якби це не було мені страшно, залишив у своїй обороні невеличку прогалину, якраз навпроти мого серця, напевне, знаючи, що Бенедикт не забариться нею скористатися. Так воно і сталося. І я лише останній миті відбив його клинок. Дотепер здригаюся, пригадуючи близькість вістря. А потім я знову почав відступати, здаючи позиції одна за одною та посуваючись до краю порості. Відбиваючись і захищаючись, дістався до місця, де лежав ганелон. Опісля лише відбиваючи удар і не переходячи у контрнаступ, я відступив ще футів на 15. А тоді відкрився друге. Бенедикт кинувся в прогалану так само, як і першого разу, і я так само його зупинив. Тоді він ще завзятіше налетів на мене і почав відтісняти до краю чорної дороги. Тут я нарешті зупинився, зайняв стійкішу позу і помалу посувався туди, куди намітив. Протримаюся кілька мити, і Бенедикт буде там, де я схочу. Ці миті видалися дуже важкими. Проте я бився наче лев, постійно залишаючись на поготові. а потім я знову спровокував супротивника шпариною в захисті. Знав, що Бенедикт зробить те саме, що й до того, і завів праву ногу заліву. А коли він ударив, я випростався, падаючи спиною на чорну дорогу, що сили вдарив по мечу, відбиваючи його на бік. і відразу ж виставив руку, щоб не дати братові контратакувати. А потім він зробив те, чого я і чекав. Відбивши мій клинок, Бенедикт пішов прямо на мене, і мені вдалося відповісти йому в кварту, примусивши його ступити на латку чорної трави, через яку я перестрибнув. Кварта позиція у фехтуванні, за якою ліва нога виставлена вперед, права підведена назад, стопа розвернута праворуч, клинок спрямований знизу вгору в груди суперника. Спочатку я навіть не наважувався опустити очі, просто стояв, поки рослинність зробить свою справу. Вистачило кількох секунд. Бенедикт, запідозривши недобре, спробував вирухнутись. Я побачив, як він спантеличився, потім напружився і зрозумів трава тримає його ноги. Не знаючи, наскільки вистачить її сили, я вирішив діяти негайно. Танцюючи, змістився праворуч, туди, куди не досягав його клинок. Тоді рвонув уперед, перестрибнув траву і опинився за межею чорної дороги. Бенедикт намагався розвернутися, але трава оплила ноги аж до колін. На мить він утратив рівновагу, проте втримався, не впав. Обігши його ззаду, я зайшов праворуч один легкий випад, і він став би мертвим, але у цьому, звісно, не було потреби. Тримаючи руку на одному рівні зі шиєю, Бенедикт махнув мечем за спину і, повернувши голову, націлився на мене вістрям. Він уже почав вивільняти з трави ліву ногу. Та я зробив обманний рух праворуч. І поки брата готувався відбити вдаваний напад, ударив його поза шийку пласким бохом Грейсвандера. Удар оглушив Бенедикта, і я, підійшовши до нього впритул, додав йому лівицею в нирку. Бенедикт похитнувся, а я, заблокувавши його руку, вдруге стукнув його поза шийку вже кулаком. Він упав непритомний. Я витягнув з його долоні меч та відкинув подалі. Кров, що цяпала з вуха, залишила братові на шиї слід у формі чудернацької сережки. Відклавши грейсфандір, я схопив Бенедикта під пахви і потягнув, щоб забрати його з Чорноти. Трава не хотіла відпускати свого полоненого. Але я, натужившись, таки вивільнив його. До того часу Ганелон уже очуняв та підвівся із землі. На силу переставляючи ноги, він доклигав до мене і втупився у Бенедикта. Ну й здоровань, сказав, похитавши головою, стільки сил, і що ми з ним зробимо? Закинувши Бенедикта на плече, я піднявся. Зараз віднесемо його до фургона, пояснив Ганелоно. Прихопиш мечі? Добре. Я пішов до дороги, тягнучи на собі непритомного Бенедикта. Добре, що він не оговтався, не треба було б бити його ще, бо саме цього мені дуже не хотілося. Я поклав брата біля підніжжя кремезного дерева на узбіччі неподалік від фургона. Підійшов ганелон, я заправив у піхви мечі Бенедиктів та свій, і попросив зняти з кількох ящиків мотузя, яким вони були зав'язані. Поки ганелон це робив, я обшукав Бенедикта і знайшов те, що хотів. Згодом Ганелон ходив до по Бенедиктового скакуна, а я прив'язав Бенедикта до дерева. Конями також мотузям прив'язали до куща неподалік, і на той самий кущ я почепив меч брата. Коли все це було зроблено, видерся напередок фургона. Невдовзі підійшов і Ганелон. Ти що хочеш залишити його тут? Запитав він. Ненадовго, сказав я. Ми поїхали далі. Назад я не озирався. Це робив Ганелон. Не ворушиться, доповів він мені. Як Бенедикт підняв мене, як кинув, мов пір'їнку, одною рукою ще в житті так не літав. Тепер ти зрозумів, чому я просив тебе не встрівати, навіть якби я програв. Що з ним буде? Дуже скоро про нього подбають. За це можеш бути спокійним. Тобто з ним усе буде добре. Я ствердно кивнув. Саме так. Коли ми проїхали зо дві милі, я зупинив коней та зіскочив з фургона на землю. Що б зараз не робилося, не втручайся, напутив Ганелона. Час зайнятися Бенедиктом. Зійшовши на узбіччя дороги, я став у затінку і витягнув колоду карт, яку конфіскував у Бенедикта. Розклав, знайшов карту Джерарда. дістав її з колоди. Решту карт поклав або обшитий шовком та інкрустований слоновою кісткою футляр, в якому їх тримав Бенедикт. Я втупився у зображення Джерарда і зосередився. Через деякий час карта потеплішала. Картинка ворухнулася як жива, і я відчув присутність Джерарда. Він справді опинився переді мною. Виявилося, що Джерард перебував у вамбері. Він саме йшов вулицею, вигляд якої був мені знайомий. Зовні ми з ним дуже схожі. Тільки Джерард більший, масивніший. Він продовжував носити бороду. Джерард здивовано витріщився на мене. Корвін? Так, Джерард, це я. Виглядаєш ні в року. Очі, ти знову бачиш? Еге ж, я знову зрячий. Де тебе носить? Ходи до мене, побачиш. Погляд його посуворішив. Корвін, саме тепер не можу, дуже зайнятий. Я з приводу Бенедикта, пояснив. Ти єдиний, кому я міг би його довірити. Бенедикт йому щось загрожує? Так. То в чому він сам мене не викличе? Не може, немає такої змоги. Як це? Чому? Це довга і заплутана історія. Двома словами її не перекажеш. Повір, йому потрібна твоя допомога. І то вже? Джерад пошкріп верхніми місцями бороду. А сам ти не можеш дати раду? Аж ніяк. А я по-твоєму зможу. Зможеш, я знаю. Джерард ледь витягнув і спіхав меч. Корвін, не хочу наразитися на якусь твою чергову витівку. Повір, ти не бачиш тут жодних витівок. Я мав досить часу на хитрощі. Тож якби захотів щось придумати, не діяв би так примітивно. Джерард зітхнув, потім кивнув головою. Добре, вже йду. Давай. Він ще мить повагався, тоді ступив мені назустріч. І ось Джерард стоїть коло мене, плеснув мене по плечу, всміхнувся. Корвіне, мовив він, який я радий, що ти знову бачиш. Я відвів погляд радий не менше, ніж ти, Корвіне. Повір, а хто там у фургоні? Приятель, його звати Ганелон. А Бенедик, де він? Що з ним? Я показав рукою. Там, за дві милі, при дорозі. Сидить прив'язаний до дерева, кінь його теж там, також прив'язаний. А ти чому тут? Утікаю. Від кого? Від Бенедикта. Хто ж його зв'язав, по-твоєму? Джерард наморщив чоло. Нічого не розумію. Я похитав головою. Між нами виникло непорозуміння. Мої слова на нього не діяли, от ми і щепилися, потім я його оглушив і зв'язав. Розв'язати Бенедикта не можу, бо він знов візьметься за старе. І просто залишити його там теж не можу. Чекати, поки він звільниться сам, раптом що станеться. От я й звернувся до тебе, будь ласка, йди до нього, відв'яжи його і поверни додому. А ти? А я, чорт забираю, тікатиму далі, щоб загубитися десь у тінях. Ти зробиш нам із Ганелоном велику послугу, якщо вмовиш Бенедикта не пускатися за нами на вздогін. Не хотів би я знову з ним битися. Я зрозуміло. Може, хоч розповіси мені, що сталося. Сам ще до пуття не знаю. Бенедикт обізвав мене вбивцею. А я клянуся тобі за весь час, що пробув у Авалоні, навіть пальцем нікого не зачепив. Перекажи йому це, будь ласка, з якого дива я брехав би тобі? Присягаюся, це щира правда. І є ще дещо. За що він може злитися на мене? І якщо Бенедикт порушить таку тему. Скажи, що стосовно цього, йому доведеться повністю покластися на пояснення, яке дасть Дара. А що це? Я понизав плечима. Дізнаєшся від нього, якщо він захоче сказати. А як не скаже, то просто забудь мої слова. Ти сказав Дара. Так, дуже добре, я все таки зроблю. Слухай, не оповіси мені, як ти втік з Абера. Я всміхнувся. Теоретичний інтерес? Чи, може, боїшся, що й тобі колись це може знадобиться? Джерард засміявся. Звичайна цікавість, не щодня таке стається. Вибачай, любий брате, ще не час видавати подібні секрети. Повір, якби я розповів це комусь, то лише тобі одному. Та чи стане в пригоді тобі це знання, а от мені воно ще може знадобитися. Інакше кажучи, ти маєш свій таємний шлях у Амбері назад. Що затіваєш, корвіне? Ти як гадаєш? А що тут гадати, але у мене з цього приводу двоякі почуття. То, може, поділишся? Він махнув рукою в бік чорної смуги і пояснив, бачиш оту стежинку, ще трохи і вона добіжить до підніжжя колвіра. Ми захищаємося, відбиваємо всі атаки тварю, але вони стають дедалі потужнішими і нападають частіше. Корвін зараз не краща пора, щоби думати про власне чистолюбство. А хтось сказав би навпаки, не погодився я. Для тебе можливо, та я не вважаю, що це стосується всього Амбера. І як Ерік дає всьому раду, непогано, кажу ж тобі, відбили всі атаки? Не про них мова, я про все це в цілому, про їхні причини. Я їздив чорною дорогою доволі багато. І що? Проїхати її всю не зміг. Ти ж розумієш, чим далі від Амбера, тим дикіші тіні, тим більше в них дивного. Знаю. Буває, навіть розум зраджує, і люди божеволіють. Так так, і там за тінями є двір хаосу. Дорога тягнеться туди, корвіне. Я вже не сумніваюся, що вона пролягла через усі світи. От саме цього я й боявся, зізнався Корвін. І ось тому, байдуже, прихильний я до тебе чи ворожий тобі, не хочу, щоб ти зараз виступав на Амбер. Його безпека понад усе. Зрозумів, тоді вважаєш, що ми про все поговорили, а твої плани. А якщо ти не знаєш, у чому їхня суть, то не варто казати, що вони не змінились. А втім, плани і справді такі, як були, Навіть не знаю, чи бажати тобі успіху. Але нехай тобі все вдасться. Радий, що ти знову бачиш. Джерард плеснув мене по плечу. Щось забарився я з тобою, треба йти до Бенедикта, наскільки зрозумів, він не сильно побитий. Якщо я й перепало, то це вже без мене. Я приклався лише кілька разів. Не забудь переказати йому все те, що почув від мене. Не забуду. І поверни його в Авалон. Спробую. Що ж, тоді до побачення, Джерарда. Бувай, корвіна.